Юлія Коваль за освітою бухгалтерка. У дитинстві навчалася в художній школі. 7 років тому освоїла точковий розпис. Створювати мандали почала в декретній відпустці. На розпис тарілки витрачає від 2 до 5 днів. Чому почала тарілки малювати? Якось, не знаю, мені стало цікаво. Мандала – симетричний малюнок, давнє мистецтво, яке бере корені з буддизму, розповідає майстриня. Ідеї візерунків, каже, народжуються вже у процесі. Малює те, що відчуває. Це все набір геометричних елементів. Але в поєднанні і в залежності від того, наскільки людина на сьогодні розслаблена, чи які в неї настрої, малюнок в кінцевому результаті виходить різний. Жінка розповідає, через свою проукраїнську позицію у 2014 році довелося змінити місце проживання та своє оточення. З того часу жила в Києві. Моє рідне місто Ялта. Я народилася в Криму. Я 18 років там прожила і завжди вважала себе, свою сім'ю українцями. І не могло бути іншої позиції. З Києва до Тернополя Юлія переїхала за декілька днів до початку повномасштабної війни. Це, напевно, спрацював мій материнський інстинкт, тому що в Києві була дуже висока напруга. В ці дні було дуже, дуже психологічно важко. Жінка каже, мистецтво допомагає відволіктися від сьогоднішніх подій. Перший місяць я взагалі не могла малювати. По-перше, мені здавалося, що це абсолютно недоречно. Я не могла взяти себе в руки зовсім. Але потім відчула, що мені це потрібно. Зараз Юлія малює патріотичні мандали у кольорах українського прапора. Я завжди, коли їх розмальовую, ці національні тарілки, закладаю мандалу і такі емоцію гармонії. Війна дуже близько біля нас. Але ми не маємо права зупинятися, того, що цього і бажає наш ворог – зламати нас не тільки фізично, але й психологічно. Жінка каже, вважає себе амбасадоркою миру. За одну зі своїх робіт отримала премію «Блакитного голуба» від Каліфорнійського фонду. Це мандала діаметром майже метр. Над нею Юлія працювала 1,5 року. Було дуже несподівано, я вважаю, що якщо я можу це зробити навіть в плані творчості, нести мир через свою роботу, я повинна це робити. Кожна з робіт символічна, каже Юлія. В центрі цієї мандали знаходиться пісочний годинник. Я закладала в цю роботу такий зміст, що кожного світанку починається відлік нашого часу. І у нас є тільки сьогоднішній день, сьогоднішній час, який збігає. У Тернополі мисткиня проводить майстер-класи з розпису мандали. Каже, це різновид арт-терапії. Юлія розповідає, мріє про перемогу та повернення до Києва. Я хочу додому. Дуже хочу додому. І дуже маю надію велику, що я туди потраплю в найближчому майбутньому. Лілія Лобур, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.